Ще дуже гарна і красива порода півня скумпія. Бачите, яка скумпія? Прекрасне дерево, кущ. Але кущ в особливих умовах нормальних виростає майже як дерево. Тобто навіть на дрова годиться. Ну таке до 10 сантиметрів я бачив, а можливо і більше. Називається перукове чи димчате дерево, скумпія. А, гарне? Дуже гарне дерево. Дуже на півдні корисне.